Мої вітання, шановні. Ви на каналі Автозвук.UA і сьогодні в нас на огляді буде потужний трансформаторний зарядний пристрій від торгівельної марки. Він Модель називається 138.080. Це трансформаторний зарядний пристрій на 8 Ампер з досить простим керуванням. І зараз ми познайомимося з ним поближче. Зарядний пристрій обладнано аналоговим амперметром, оскільки замість значень Ампер тут намальовані різні стадії зарядки акумулятора. Це зроблено для більш спрощеного. Розуміння споживачем. Тобто, дивлячись, де знаходиться стрілочка, ми приблизно розуміємо, наскільки заряджений наш акумулятор. Також тут є два перемикача, перемикач напруги і перемикач струму. Напругу ми можемо обрати або 6, або 12 вольт, і відповідно струм або високий, або низький. Якщо ми обираємо 6 вольт і низький струм, то це буде максимально 2,5 А. Якщо ми Обираємо 6 вольт і високий струм, то це буде максимально 5,6 А. В режимі 12 вольт максимальний струм так само 5,6 А, а мінімальний 3,5 А. Відповідно, тут одразу виникає невеличке питання, чому при заявленому виробником струмі 8 А в налаштуваннях ми можемо обрати максимум 5,6 А. Але при цьому виробник все ж таки заявляє, що за допомогою цього зарядного пристрою ми можемо заряджати акумуляторні батареї до 120 20 ємності. Ну, в принципі, це непогано, адже в легкових автомобілях рідко зустрічаються акумулятори ємністю більше 100 ампер. Але при цьому ми можемо заряджати лише стандартні свинцево кислотні акумулятори з рідким електролітом. Якщо говорити про тягові батареї, наприклад, там, Гелеві або АГМ, то даним зарядним пристроєм заряджати такі акумулятори не рекомендується. Відповідно, якщо ви шукаєте універсальний зарядний пристрій, яким ви зможете заряджати і автомобільний акумулятор, і якийсь там домашній тяговий акумулятор, який ви використовуєте в якості джерела резервного живлення, то, в принципі, даний зарядний пристрій вам для цих задач не підійде. На відміну від переважної кількості трансформаторних зарядних пристроїв, в даному випадку виробник на пакуванні заявляє, що цей зарядний пристрій має багаторежимну автоматичну зарядку, захист від переполюсовки та захист від перезаряду акумулятора. Але це все вказано в невеличких таких. Іконках на самій коробці, а в інструкції жоден з цих процесів не описано. Єдине, що сказано, що якщо відбудеться коротке замикання, то процес зарядки відбудеться через декілька хвилин після того, як ми від'єднаємо зарядний пристрій від мережі, тобто, якщо ми десь... Замкнули між собою контакти, потрібно від'єднати зарядний пристрій, почекати декілька хвилин і потім знову під'єднати його до акумулятора. Що стосується захисту від переполюсовки, знову ж таки, як це реалізовано в інструкції, не вказано. Але на самому зарядному пристрої є запобіжник, і я думаю, що в першу чергу при короткому замиканні або переполюсовці швидше за все згорить запобіжник. і тому Якщо ви будете користуватись таким зарядним пристроєм або аналогічним, я радив би одразу мати запас запобіжників. Клас пиловолого захисту зарядного пристрою IP21. Дуже приємно, що виробник вказав клас пиловолого захисту, і неприємно те, що він все ж таки IP21. адже це означає, що зарядний пристрій ну, майже не захищений від потрапляння всередину. Пилу, бруду та вологи. З іншої сторони, всі трансформаторні зарядні пристрої мають схожу конструкцію. Тут дуже багато вентиляційних отворів для того, щоб охолоджувати трансформатор, який, в свою чергу, модифікує струм з побутової розетки до параметрів, необхідних для заряджання нашого акумулятора. Для під'єднання до побутової розетки тут використовується стандартна вилка і стандартні побутові неморозостійкі дроти, які ми бачимо, мабуть, в 95% або навіть 99% зарядок. Тому, в принципі, наголошую на тому, що дроти стандартні, але з іншої сторони це норма. Крокодили для під'єднання до клем досить. Міцні, надійні, мають суцільну ізоляцію, і для трансформаторного зарядного пристрою це взагалі обов'язково, адже тут немає якогось автоматичного електронного захисту від короткого замикання. Тут нас стоїть запобіжник. Ну і відповідно, якщо ми там доторкнемо з клемами одна до одної, то як мінімум зарядний пристрій декілька хвилин не буде працювати, а як максимум згорить запобіжник і його потрібно буде замінити. Це в принципі зробити дуже просто, але все ж таки потрібно мати під руку. Запобіжник, ну і витратити трішки часу. Що стосується під'єднання дротів до самих затискачів або крокодилів, як ми бачимо, тут виробник трішки зхалтує. В принципі, ось тут, в двох місцях, виробник мав би просто зафіксувати дріт з ізоляцією, а ось в цьому місці вже безпосередньо утворюється контактне з'єднання. І контактне з'єднання краще робити або шляхом там пайки, або гільзувати. Багатожильний дріт, і потім його вже обтискати. Тобто, в даному випадку ми бачимо, що зроблено трішки не по технології і неправильно. Під'єднуючи зарядний пристрій до акумулятора, потрібно бути обережним і уважним. Тут ми не експериментуємо з полярністю, а чітко під'єднуємо мінусову клему до мінусової, плюсову до плюсової. Далі обираємо 12 вольт і максимальний струм 5,6 ампер. У нас починається процес заряджання. І по мірі того, як буде заряджатись акумулятор, стрілочка буде рухатись ось цю сторону. Коли стрілочка опиниться в своєму крайньому положенні, акумулятор буде повністю заряджено. З трансформаторними зарядними пристроями цей процес потрібно контролювати і вчасно від'єднати акумулятор від зарядки. Але тут на коробці виробник вказав, що все ж таки тут існує захист від перезаряду. Наскільки це відповідає дійсності, я сказати не можу. Підводячи підсумки, можна сказати, що на сьогоднішній день трансформаторні зарядні пристрої все ж таки вже суттєво поступаються функціоналом імпульсним зарядникам. Але при цьому вони залишаються актуальними і підкупають своєю вартістю, а також простою та перевіреною часом конструкцією. Також деякі виробники намагаються покращувати функціонал трансформаторних зарядних пристроїв і підганяти його під функціонал. Імпульсних зарядників, і саме тому, можливо, тут виробник на пакуванні заявив про багаторежимний автоматичний режим зарядки, який ми спостерігаємо у всіх імпульсних зарядних пристроїв. А також тут вказано, що є захист від переполюсовки та перезаряду. Але ці всі процеси чомусь не описані в інструкції. Тому нам залишається лише вірити, тому що написано на пакуванні і здогадуватись, так воно насправді чи ні. Якби ці всі процеси були описані більш детально, тоді можна було б сказати, що в принципі. Даний зарядний пристрій суттєво відрізняється від інших трансформаторних зарядників. А якщо це все не вказано, то відповідно ми сьогодні бачили на огляді ще один недорогий трансформаторний зарядний пристрій, за допомогою якого ми можемо заряджати досить об'ємні, але стандартні автомобільні акумулятори. На цьому в мене як зазвичай все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!